Звичайно, налаштовувалися, звичайно, хотілося насамперед олімпійські нормативи виконати, тому що на протязі сезону ми були все поряд-поряд, а то 5 сантиметрів не вистачає, то 7 сантиметрів не вистачає, і все ніяк ми не могли, скажімо так, дострибнути. На ліцензійному чемпіонаті України в Луцьку все склалося інакше. Марина Бех зібрала всі сили докупи, налаштувалася і стрибнула на віддалі, ніж того вимагалося. Її результат – 6 метрів 93 сантиметри. Аби претендувати на місце в олімпійській збірні, необхідно було здолати рубіж менше на 23 сантиметри, а ще увійти до трійки найкращих. З усіма цими завданнями Марина Бех впоралася на відмінно. Стала чемпіонкою і показала найкращий результат в Україні за останні декілька років. Мене підзадорила перші спроби моя суперниця Курнута Аня. Вона виконала з першої спроби олімпійський норматив, що для мене було, скажімо так, трішки так, а чому я не можу? Адже я в сезоні стрибала стабільніше і була набагато ближче до нього. І тому, звичайно, в другій спробі я намагалась, скажімо так, налаштуватися, не перегоріти, а от спокійно вийти і дійсно виконати свою роботу, яку я можу, показати свій результат. І, певно, в той момент склалося все. У мене було чітке ідеальне попадання на планку, я попала в хороший вітер, який є допустимим до норми. Так далеко Марина Бех не стрибала ще ніколи. На ліцензійному чемпіонаті України в Луцьку атлетка не лише здобула путівку на головний старт цього року, а ще й встановила особистий рекорд. Атлетка вдосконалила свій показник більше, ніж на 10 сантиметрів. У мене до цього був 6,78, я його не покращувала майже 3 роки. Тому, коли я нарешті змогла покращити свій особистий і хоч трішки реалізувати себе, у мене емоцій було просто неймовірно багато. Я їх намагалась вгамувати в собі, тому що ще потрібно було виконувати 4 спроби. І я розуміла, що боротьба продовжується і конкурентки ще стрибають. Але це дійсно це була така ейфорія, такі емоції, що ну, це певно словами навіть не передати. Звичайно, тепер хочеться покращувати і ставати ще краще. Напередодні Олімпійських ігор на Марину Бех чекає чемпіонат Європи з легкої атлетики. Він буде для стрибунки генеральною репетицією напередодні Олімпійських ігор. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.